Шлях до казкарства брати Грім відшукали через любов до міфів та легенд. На початку 19 століття сподеї німецької літератури Марбурзького університету Якоб та Вільгельм вирішили скласти збірку казок. Це, на їхню думку, мало врятувати казки від зникнення, адже раніше їх переказували з вуст у вуста. Рівно 200 років тому світ побачила збірка «Дитячі та сімейні казки», яка тепер відома під назвою «Казки братів Грім». Книжка стала найпопулярнішою та найілюстрованішою в історії Німеччини. Її переклали на 160 мов. За два століття читачі придбали понад мільярд її примірників. Шанують творчість і на малій батьківщині казкарів у містечку Ханау поблизу Франкфурта на Майні. Багато казок братів Грім я знаю ще з дитинства. Пізніше я читала їх своїй доньці, а незабаром переказуватиму й онукам. Ханау подарував світу двох чарівних принців. Їхня плідна творчість сформувала світ казок у Німеччині. Будинок родини Грім у Ханау не зберігся. Його зруйнували під час бомбардування у Другій світовій війні. На місце розташування будинку вказує лише табличка. Утім, міста Штайнау, де зростали брати Якоб та Вільгельм, а також Касель, де минула більша частина життя письменників, мають музеї. Окрім рукописів, там можна побачити й сотні перекладів збірки на усі можливі мови світу, таким чином демонструючи внесок братів Грім у світову літературну скарбницю. До нас приїжджають багато людей з усього світу, і ми сподіваємося, що ця річниця приверне іще більше уваги до творчості братів Грім та до Штайнау. Вільгельм і Якоб Гріми демонструють позитивну сторінку німецької історії, і їх можна назвати послами німецької культури у світі. Поруч із Карлом Лахманом та Георгом Бенеке братів Грім вважають засновниками німецької філології. У похилому віці казкарі взялися до створення першого словника німецької мови. Вільгельм помер у 1859 році, коли завершив роботу над літерою «Д», а Якоб встиг опрацювати літери «А», «Б», «С» та «Е». Він помер на 4 роки пізніше за брата, за робочим столом, коли працював над словом «фрукт». Поховані казкарі поруч, на цвинтарі у Берлині. Мирослава Пеца, 5 канал.